Доброго вечора, Южне! Ми дуже раді вітати вас на цьому благодійному рок-концерті на підтримку ЗСУ. Всім добрий вечір. Сьогодні перед вами виступлять 4 рок-гурти нашого міста. Ми хотіли би вам нагадати, що у нас сьогодні благодійний концерт, і наша благодійність стає в тому, що є 2 коробочки, в які ми будемо сьогодні збирати трошки донатів для нашого Южненця, який несе службу на Сумщині в прикордонних військах. Є потреба в автомобілі, загальна сума збору 150 тисяч, сьогодні його, власне, і починаємо. Всі кошти, які будуть зібрані на концерті, ми передамо в його підрозділ. Ми дуже дякуємо нашим військовим за можливість сьогодні бути тут та проводити цей захід. Вони боронять наші кордони і нашу землю. Але, на жаль, війна вже забрала дуже багато життів. Тому давайте вшануємо хвилиною пам'яті тих, хто віддав своє життя за нашу волю, долю і за незалежність нашої країни. Школярі та студенти об'єдналися, аби творчо розвиватися та стати дуже відомими. Давайте підтримуємо новачків. Зустрічайте гурт Undefined! Ваші оплески. Дуже дякуємо новачкам нашої сцени. Власне, хлопці та дівчата, школярі, студенти, це наші южненці, які нещодавно, нагадаю, об'єдналися, тільки 3 місяці займаються. Власне, давайте ще раз їм поаплодуємо, вони зробили дуже гарну справу. Будемо чекати вас на наступних виступах, концертах. І музикантів, власне, таким шляхом, та і всі кошти все одно підуть туди. Наступний у нас є хлопець, який теж місцевий, буде вам співати і авторські, і кавери пісні, але Богдан просив, що він представиться сам. Тому, Богдан, прошу. Дорогі друзі, всім добрий вечір. Хочу, по-перше, сказати величезне дякую за те, що нас сьогодні запросили знову до вас.
Я дуже радий вас всіх тут бачити. Сподіваюсь, що ми зможемо подарувати вам таку теплу атмосферу, хоча на дворі трошки прохолодно, але ми з вами потанцюємо, поспіваємо і гарно проведемо цей вечір. Ви згодні? Тому можна нас підтримати. Ми сьогодні трошки поспіваємо авторських пісень. Всім вам відомим. І я думаю, що ми зараз будемо починати знову таки під ваші оплески. Почнемо ми з авторської пісні. О, бачите? Це тому, що ви аплодували так. Давайте ще раз. Певно, що? О, так. Мене не зламати, моя вдача запекла. А дочекаюся ночі та тебе відкоркую. Свою скалічену душу я тобою лікую. А неможливо збагнути, як я тебе кохаю. Моя солодка та гірка. Моя солодка. Дочекаюся ночі та тебе відкоркую. Зареву, наче звір, потім всіх розцілую. Прокидаюся вранці, наче повстали з пекла. Та мене не зламати, моя вдача запекла. Є-є-є-є. А цілий день як в тумані я на зустріч чекаю. А в моїх грудях сірни і вже спалена сірка. Моя солодка та гірка. Моя солодка. А я без тебе не можу. Моя солодка та гірка. Без тебе не можу, моя солодка та гірка. Дякуємо. Одну хвилиночку, одну годиночку. Ей, леді, зачекайте, я не цю кохав. Твої поцілунки – це сон. Благаю, залиши телефон. Чи закохався я? Я б з тобою лишився б назавжди. Я до ранку з тобою літав. Я казав і щодня, і щоночі. А ти мій ангел неземний ідеал. Твоє життя, чарівні твої очі, як сміх. Я знаю, знаю, і тану, як снів. Летять годиночки, летять хвилиночки. А серце так душевно грає, як струна. Ти підкажи, моє сонечко, чи закохався я? Дякуємо. Ну що, як у вас настрій?
Без тебе сумно вкрала серце, взяла душу у полон, стала ідолом. До любов я закохався знов, ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти скрізь і мене наскрізь. Ти у думках нон-стоп, у снах нон-стоп, ти скрізь і мене наскрізь. У хаті на самоті пишу, що стала ти і полон, еталон. Сяєш, наче зірка в небі. Ти захопила мене поглядом у свій полон. Я обезброєний, я відданий, я Шерлок Холмс. Я детектив, шукавши щастя, я його знайшов. Я тебе знайшов. Еталон, воу. Сяєш, наче зірка в небі. Зупиніть мене хто-небудь. Еталон, воу. Еталон, воу. Сяєш, наче зірка в небі. Зупиніть мене хто-небудь. Сонце вийде за хмари, дай по покрівлі загрюкотять дощі. Єй-єй-єй-єй. Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я подарую тобі зірок на мисто. Крижаними фарбами тебе, тебе я намалюю. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той, я не той. Дякуємо. Я знаю без вагання, знаю без вагання, що втрачаю я дівчину волю за малу болю, за малу болю. Дівчину волю за малу болю, за малу болю. Тут його вже ніхто не чекає. Незнайомий для когось знайомий. Хочу я збагнути, сил тебе забути, сил тебе забути. Досталь сподівання, знаю без вагання, знаю без вагання, що втрачаю я дівчину волю за малу болю, за малу болю. Дівчину волю за малу болю, за малу болю, за малу болю, за малу болю, за малу болю. Волонтерів, який почав своє існування під час
повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Об'єднані спільною ідеєю, спільними інтересами, вони співають авторські та найвідоміші українські хіти. І працюють вони задля підтримки тих, хто боронить нашу країну. Зустрічайте бурхливими оплесками штаб волонтерів! З вами, які попри все те, що нас може зламати, попри все те, що нас може розбити, ми беремо свою волю в кулак і йдемо далі, далі і далі. Тож наступна пісня про нас з вами. Oh!
Дякую.
десь до цілі доплести. Дякую. Хотіла трішки зробити таку невеличку паузу, хотіла нагадати вам, що цей концерт, він не просто так. Сьогодні ми збираємо, як завжди, наш гурт, кожен наш виступ – це збір донатів на найважливіше. На тих людей, які роблять величезну справу для того, щоб ми могли з вами прокидатися, бачити прекрасне небо, прекрасний день, могли ходити на роботу, тільки в садочок, в школу, просто слухати такі прекрасні пісні, які сьогодні співаємо ми, наші колеги, які далі ще будуть співати. Тож донатьте, це дуже важливо в наш час. А наступна пісня, вона вам відома 100%, тому співайте разом із нами. Ви заряджаєте мене такою неймовірною енергією і хочеться запам'ятати це на все життя. Це красиво. Дякую. Yeah.
Дякую велике. Рахуй зі мною, рахуй зі мною. Зірки, що мандрують між почуттями. Друзі, чи вам сподобалось гуртшта волонтерів БУ? Це були Ольга Тоборовська, Анна Капустян, Ігор Смірнов, Павло Сілаєв, Ілля Юрченко. Власне, давайте ще раз поаплодуємо. А за моєю спиною готується поки що наступний гурт. Власне, ви назву всі його знаєте. Це гурт Ріна. Давайте теж їм поаплодуємо. От. Хто ще не встиг задонати, у вас є остання можливість, як то кажуть, так? Да? От. Ріночка, я тебе дуже чекав. Власне, Ріна буде вам трохи сьогодні робити атмосфери. Давай. Всім привіт, Юрштадт!
Клас! Це мені дуже подобається. Вас так багато, ви такі круті, клас. Давайте піднімемо трішечки ще настрій, трішки потанцюємо в таку досить прохолодну погоду. Давайте зігріємось. Поїхали. Для вас співає гурт Ріна. Ні, походу не співаємо ще. Яку ви всі дуже добре знаєте. Пісня дуже відомого українського виконавця Кузьми Скрябіна. Я впевнена, що цю пісню ви знаєте на пам'ять, тому я дуже прошу вас заспівати її з нами. Поїхали. Твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, так. І в чому я винен на нашій землі, люди, як кораблі, поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого-самого дна. На глибині зустрічай
бігло зла, хтось не доплив, а від мене знову перейдуть. Ці, хто вірив і правду знати хотів. Тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до берега знову перейдуть. Ці, хто вірив і правду знати хотів. А ми ходимо зверху, великі малі, люди, як кораблі, гордо пливем. І не вірить ніхто, що не зацікавило зло. І ми не чуєм журі, які прогризають на дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живі кораблі. А до берега сестра моя, ніколи не розказуй мені, да, і в чому я винний на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля все, поки глибока вода. Глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. А до берега
fresh and cold. No, babe, you gotta read this for yourself. We're good already, young. Running in the deep. You have my heart in your head. Don't you let it down on me, yeah. You have my heart in your head. Don't you let it too late, too late, too late, too late to the beat. Дякуємо! Мов вода.
холодно, без тебе сумно, я заплакані вікна. З тобою бути мій таємниця, що жити без тебе я не звикну. Хто підтримав Збройні Сили України, дякуємо, хто підтримав музикантів. Поаплодуйте самі собі, ви сьогодні були чудова публіка. Давайте ще раз оплески. Гурт Ріна. Гурт Штаб волонтерів. Найкращі! Богдан. Богдан. Найкращі! Красавчик. І Undefined. Тож перші були, сьогодні у нас юніори були. Власне, дякуємо всім. Слава Україні! Слава! До нових зустрічей. Дуже класно, я дуже рада, що взагалі в нашому місті проводяться такі заходи, що є можливість прийти з дитиною, з чоловіком, послухати музику, ось розслабитись. Дитині дуже сподобалось, вона бігала. Мені теж сподобалось. Так, насправді ми навіть намагалися запам'ятати назву гурту, тому що дійсно круті дівчина та хлопець дуже гарно співали, крутий гурт. Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України допомагати, донатити, тому дуже класно, що не тільки можна прийти послухати, а й ще допомогти, тому так, це круто. Дякую, що проводять такі заходи. Мені сподобались дві пісні, враження, ну мені дуже сильно сподобалось. Так, це було заворожуюче, класно. Всі подобаються, мені всі класні. А як вам репертуар? Нам сподобалося, мені також сподобалось, тому що було гарно. Я люблю таку музику. Я чула, що зараз дуже сильно потрібна допомога ЗСУ нашим, і тому ну, це дуже добре. Я вважаю, що заходи для ЗСУ також потрібні, тому що вони зараз не в найкращій ситуації, та це їм дуже потрібно, якщо їм будуть присилати кошти, одяг або щось для них потрібне. Я завжди рада якимось там концертам, а якщо мене запрошують, то я буду взагалі дуже сильно рада. Так, мені також подобаються концерти, тому що, по-перше, я можу послухати, як інші грають або поють, або щось інше. Та, по-друге, мене також запрошують часто і до Одеси, і до інших міст. Тому мені дуже подобається послухати, як інші можуть показати свої таланти. Я займаюся 9 років музикою. Я 7 років займаюся піаніном та хором. Я займаюся також піаніно та хором, але на хор пішла у цьому році, а піаніно займаюся ще з першого класу. Я виступала в Одеському оперному театрі, виступала і у нас, скоро їду до Кам'янець-Подільського виступати, там буде також хор і буде фортепіано. Тому виступала я по всій Україні, виступала і в Києві, і в Львові, і в Кам'янець-Подільському скоро буду виступати, і в Верховині навіть, тому на концерти мене також запрошують. Ми з нею теж їхали разом в Верховину. Там ще була музикальна школа вся. Я теж там виступала. Я отримала першу премію, а вона... Гран-прі. Да. Тобто... Нам дуже сподобалося. Я збираюся поступати до музучилища, тому для мене моя гра насправді важлива.
Я також теж буду поступати в музичилище, але мені ще 2 роки. Гурт держати – це також як своя робота, тому що це потрібно спочатку знайти людей, потім впізнати, що вони грають, як вони грають, та що можуть робити, та піти, грати на піаніно, на гітарі, на барабанах. Тому, напевне, гурт – це тяжко, але, напевне, я спробувала, щоб в мене був гурт. У мене теж, я якось створила свій гурт, але він розпався, тому що деякі хлопці та дівчата не могли співати, я їх вчила, але вони не вчились. Просто вони кажуть, я навіть їм графік поставила, а вони не приходили. Тому я кажу, що якщо ви не будете приходити, то гурту не буду. А взагалі, гурт – це так, це важко, я теж там була. Я дуже сильно пам'ятаю, як я теж виступала з гуртом і в Верховині, і в одному таборі. Так. Мені сподобалося, але якщо сама буду держати цей гурт, то це дуже важко. Це така працьовита робота. Я здивована цим концертом, мені дуже подобається. Так, тому що це треба знайти гравців, які зможуть так грати, тому що тут справді грали дуже гарно. На синтезаторі або це піаніно, я не знаю. На барабанах мені сподобалося, як грали. Також сподобалася електрогітара. Та сама співачка мені теж сподобалась, тому що співали дуже гарно та чисто, напевно, мені це також має значення. Мені сподобалося, як грала на електрогітарі та співачка. Я її мало знаю, але вона дуже гарно співає. Мені сподобалося. Сьогодні виступало декілька гуртів, і ми плюс-мінус розуміємо концепцію кожного гурту. І ми розуміли, що, наприклад, гурт «Штаб волонтерів» буде співати все українське, всі такі патріотичні, більш-менш пісні і так далі. Ми обрали більше хітів іноземних, але українські також були пісні. Ми постаралися взяти пісні, які можуть підняти дух нашим жителям нашого міста, які можуть якось так трішечки відволікти всіх від того, що відбувається у нас, від війни, хоча б там на 2 години, але все ж таки дати людям можливість якось розслабитись і трішки просто відпочити і потанцювати. Сьогодні також молоді гурти виступили, у вас вже трішки більше досвіду, так. Як ви оцінюєте своїх колег, і ми бачимо, що не хвилювалися. Вони дуже хвилювалися. Це ще, я працюю в школі, і це ще й мої учні моєї школи. І взагалі я дуже рада, що в нашому місті отак вся ця структура музична, вона розвивається, і що діти, вони дивляться на нас, і вони хочуть бути такими, і вони хочуть робити щось таке саме, але по-іншому, по-своєму. Це дуже круто, класно. Дівчинка, яка грала на барабанах, взагалі просто супер, мені дуже сподобалось, вони молодці. Всі перші ряди, отак, мої учні маленькі, вони: «Аріна Артемівна!» Це дуже мило, мені дуже приємно. Це класно, тому що також вони розуміють, до чого ми їх. Ми ж не просто так співаємо. Ми показуємо, що потрібно і в такі тяжкі часи також щось таке робити для громади, для нашого міста. І взагалі це наша ціль головна – це зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Ми долучаємося кожного разу, коли нас запрошують. Ми навіть там колись їздили в Київ на благодійні концерти, там в Одесі десь щось. Ми намагаємося завжди брати участь і в волонтерських концертах, тому що це дуже важливо. Ми всі повинні зараз, хто як може, долучатися до цієї спільної біди, яка, на жаль, у нас вже 3-й рік. Ми планували його заздалегідь, але так вийшло, що інформаційно запустилися тільки за кілька днів. В принципі, для южного це нормально. Насправді є колективи, які планувалися, ще 2 планувалися. Один колектив з Одеси, де я називається. Колектив з Южного Маргобенд, на жаль, через там різні обставини вони не змогли приїхати. Ми долучили Богдана Малярчука через це, і ще один у нас студентсько-шкільний молодіжний гурт теж прийняв сьогодні участь, дебютували на сцені. Для них це теж великий досвід. Раді, що долучили. Гурт «Ріна» був, гурт «Штаб волонтерів». Доволі нормально людей зібрали, трохи є донатів. Прям дуже дякуємо всім, хто долучився. По музиці все дуже гарно вийшло на високому рівні. Дякуємо Палацу культури, дуже технічно нас підтримали, і звуки, світло, все як завжди на високому рівні. Здебільшого це були українські пісні, були багато каверів, трошки було, кілька пісень було авторських. Дуже різні, і по стилям, по жанрам дуже різні. Власне, але намагалися, щоб все було українські пісні, якщо там навіть не українські, то англомовні.
До нас звернувся, до штабу волонтерів звернувся боєць з Южного, він несе службу на Сумщині в прикордонних військах. Власне, це на нульових позиціях. Ми вже раніше трошки йому було ситуація допомагали. Наразі велика потреба автомобіль. Власне, сьогоднішні всі кошти теж туди підуть. Будемо продовжувати, бо розумію, що сьогоднішнім концертом там не обійдеться. Власне, будемо продовжувати. Сьогодні відкрили і будемо продовжувати збір далі. От. Це всі кошти направимо на банку. Хлопці самі навіть військові сказали, що будуть теж донатити на цю ж історію, бо їм це дуже-дуже треба і важливо. Власне, всіх закликаємо, я вам трошки пізніше скину посилання, щоб люди могли долучитися до збору на банку. Погода вже, скажімо так, не дуже гарна, сьогодні доволі прохолодно було, вчора дощ був, вологість така велика. В принципі, ми цей концерт давно хотіли провести, у нас не було можливості через різні обставини, те, що у нас є люди, які гастролюють, є люди, які теж виступають в різних там закладах, на різних концертах, і не було можливості цей склад зібрати, але от цю дату ми запланували дуже давно насправді, що у всіх виходило, і дуже щасливі, що відбулося. От. А вже далі на вулиці немає сенсу проводити, дуже холодно, ну, напевно, десь ближче туди після Нового року зробимо ще такі благодійні приміщення.